це приклад того, як молоді люди не йдучи на компроміс, там, наприклад, з тим, як ми любимо проводити час, слухаючи музику, можуть бути корисними там, замість спортзалу, грубо кажучи, прибирати наслідки перебування російської окупації. Надихає патріотизм і бажання допомогти. А моє рідне місто, на жаль, зараз окуповане. Я не можу фізичної допомоги там, окрім як фінансової, надати. То мені здається, що так я якось компенсую це для себе. От все в комплексі, бо якось хочеться, знаєте, всередині накопичено дуже багато негативу, бо ти відкриваєш зранку, читаєш новини і там просто дерти на собі волосся, хочеться, що відбувається. І цей негатив треба кудись віддавати, вихлюпувати. І це максимально конструктивний, неруйнівний спосіб, щоб це зробити. Ні, це не беріться маленькі зараз, чи що.